Шановні колеги, дана доповідь присвячена фармакоепідеміологічним підходам до вивчення побічних реакцій при медичному застосуванні нестероїдних протизапальних препаратів в Україні. Хоча дана секція, тема секції – це фармакотерапія в неврології, проте актуальність проблеми застосування, як безпечного застосування нестероїдних протизапальних лікарських засобів, так само актуальна, як і проблема ефективного лікування болю, це вже, власне, є проблемою загальноклінічною, не тільки неврологічною чи ревматологічною. Я представлю вам результати наших досліджень 9-річних, які проводилися і проводяться зараз, незважаючи на втрату, які мав поніс наш відділ, як і весь науковий світ за смерті нашого керівника, професора Вікторова Олексія Павловича, що заслуга його полягає в тому, що він був не тільки якби породив мене як ученого, але він же є засновником як клінічної фармакології, так і системи фармакологічного нагляду в Україні. Якби засновник започаткував розробку цього такого напряму клінічної фармакології, як фармакоепідеміологія. І саме під керівництвом було розпочато, зараз ми продовжуємо, це відділ клінічної фармакології наш Інституту кардіології імені Стражевська, спільно, якби 96-го року, це центр побічної дії фармкомітету, потім це якби був перейменований у відділ фармакологічного нагляду Державного фармакологічного центру, а зараз це управління ціле після реєстраційного нагляду Державного експертного центру. Таким чином, матеріалами дослідження це були спонтанні повідомлення від лікарів з різних регіонів України, які надійшли протягом 96-го, задокументовані 2001-го років, до управління після реєстраційного нагляду, і вже аналіз цих повідомлень було проведено спільно, двома відділами, як у спільній науково-дослідній роботі. І таким чином було проаналізовано майже 2900 спонтанних повідомлень про випадки побічних реакцій при медичному застосуванні 9 представників групи нестероїдних протизапальних препаратів. Перше місце посідає диклофенак, на другому місці німесулід, і далі йдуть метамізол натрію, ацетилсаліцилова кислота, ібупрофен, парацетамол, мелоксикам, рофекоксид, целекоксид. Ці препарати, як відомо, всі, як і нестероїдні, вони є актуальними у застосуванні при больовому синдромі. Частина з них застосовується як метамізол натрію, ацетилсаліцилова кислота, ібупрофен та парацетамол. Парацетамол застосовувався, зараз прийняті регуляторне рішення на сьогоднішній день, які призупинили тимчасово його медичне застосування, застосовує як антипіретики. Що стосується німесоліду, то він до 2006-2007 років застосовувався, як ми знаємо, як антипіретик, але зараз висока температура і взагалі грипоподібні стани тепер, що були показаннями, зараз служать як протипоказаннями до застосування німесоліду. Я зупинюсь на цьому слайді. Чому така різна кількість повідомлень, тобто чому від цих же, як кажуть, про побічні реакції, які виникли при застосуванні цих нестероїдних протизапальних препаратів? Тобто воно ще дає можливість мати уявлення про ситуацію в Україні в цілому, не тільки взагалі в окремо взятому лікувальному закладі, пов'язану з побічними реакціями при медичному застосуванні цих препаратів. Проте воно якби не дає можливість визначити,
частоту, послі, саме розвитку публічних, виникнення публічних реакцій, в силу того, що в таких широкомасштабних фармакоепідеміологічних дослідних випадок контролю нас ми не проводили, в силу це ще справа майбутнього, оскільки це можливо тільки за умови моніторингу медичного застосування, взагалі лікарських засобів. Але звертає увагу динаміка надходження спонтанних повідомлень, і ця динаміка з кожним роком, тут можна було провести тренд, от, але я озвучу, динаміка надходження спонтанних повідомлень про побічні реакції при медичному застосуванні нестероїдних протизапальних лікарських засобів має тенденцію до зростання. Такого особливого зростання от, не було навіть у 2010 році. Ну, це пов'язано з деяким. От, навіть було, якщо бачимо 2008 рік, 2009, теж так, ну, не дуже, хоч не набагато, не дуже відрізняється так уже один від одного. Це пов'язано ще з особливостями медичного застосування німесоліду, оскільки були прийняті в тому ж 2008-му регуляторне рішення, що спочатку зупиняють його медичне застосування, а потім вони якби, ну, прийняті рішення, що обмежують застосування німесоліду і ряд обмежень, яке було. Але в цілому очікується, що повідомлення про побічні реакції на нестероїдні протизапальні препарати ну, матимуть подальшу тенденцію до зростання, оскільки все-таки вони є і залишаються актуальними от, в усіх галузях клінічної медицини, от, як, в першу чергу, як анальгетики, ну і окремі з них вже як антипіретичні засоби. Які все-таки системні прояви побічних реакцій, які нас звертають увагу при медичному застосуванні нестероїдних протизапальних? Ну, перш за все, алергічні реакції. Якщо попередні роки ми аналізували динаміку, взагалі ці спонтанні повідомлення аналізували всі ці системні прояви, які виникли при медичному застосуванні цих лікарських засобів, то співвідношення було, тобто на першому місці виступали ускладнення з боку шлунково-кишкового тракту. Вони залишаються. Тобто, тільки при аналізі наших повідомлень, саме за кількістю, порушення вже з боку шлунково-кишкового тракту відходять на другий план, а на першому плані знаходяться алергічні реакції. Крім того, я тут в слайдах не показав, випадки летальні, які вони були поодинокі, які виникали при застосуванні нестероїдних протизапальних препаратів, виникали саме при алергічних реакціях. Але тобто не очікували повідомлення про летальний випадок, який виник там при ускладненні з боку шлунково-кишкового тракту. І я ще хочу наголосити, які все-таки, хоча на попередньому слайді, що я показав, це не всі системні прояви побічних реакцій. Просто і серед них я виділяю ті, тут виділено ті, які якби заслуговують особливу увагу, тобто які мають, ну, якби являють собою статистичну значущість. Це алергічні реакції, ускладнення з боку шлунково-кишкового тракту, розлади якраз сечовидільної системи, це кардіоваскулярні розлади, які, звісно, заслуговують уваги як з боку лікаря, так і пацієнта. І вони вимагають додаткових втручань і заставляють замислитися над багатьма втручами. Що стосується все-таки, і перш ніж я наголошую, приступлю вже до висновків і рекомендацій, я хочу зауважити, якщо я не сказав цьому, не показав на слайдах, що левова частка
усіх цих випадків, які були зареєстровані, вони носили несерйозний характер, тобто не являли загрозу як для здоров'я і життя пацієнта. І, тобто, десь понад 80%, що, власне, робить честь тим лікарям, які, незважаючи на те, що побічні реакції були несерйозними передбачені, все-таки повідомили, от, надіслали інформацію про ці випадки. Ну, і сказати, які все-таки ми зробимо висновки, тобто підсумки підведемо. Усім цим нестероїдним протизапальним препаратам притаманні практично всі системні прояви, які вони здатні викликати. Хіба що от ацетилсаліцилова кислота повідомлень про кардіоваскулярні прояви не надходило. Власне, тут і слід було очікувати. А решта, як і неселективні інгібітори ЦОХ, так і селективні та високоселективні викликали як кардіоваскулярні, так і прояви з боку шлунково-кишкового тракту. Ну і, як я вже говорив в самому початку, що показали наші дослідження? Ну, те, що вже відомо, що проблема безпечного медичного застосування цих препаратів є актуальна, а також є актуальна і не менш проблема об'єктивного отримання інформації про побічні реакції, спричинені цими препаратами. І ці питання, які от ми якби виявили при аналізі спонтанних повідомлень, ці питання і ці проблеми, вони мають стати ключовими вже при проведенні, вже в подальшому майбутньому, моніторингу медичного застосування цих лікарських засобів. І на цьому дозвольте подякувати за увагу. Якщо виникне запитання, то я від...